Стартувала третя хвиля всеукраїнської акції «Допомогти може кожен». Всі бажаючі можуть прийти до пунктів здачі крові та принести цим самим користь суспільству – врятувати людське життя. Протягом 5 днів з 9 до 12 години дня можна прийти і поповнити запаси місцевих банків крові. Попередні хвилі акції пройшли досить успішно. Лише результати першої хвилі вражають своїми цифрами. 22 міста-учасники, 1500 врятованих життів, більше 500 донорів по всій Україні. Ініціатором вже вкотре виступила громадська організація Фундація регіональних ініціатив. Гасло заходу – рятуючи чиєсь життя зараз, врятуєш своє згодом. Мы пытаемся нашу молодежь направить то, что надо выручать друг друга, то есть то, что мы сдадим 450 миллилитров крови, от нас не будет, а кому-то мы спасем жизнь. На акцію відгукнулись здебільшого студенти. Зараз, у добу високих технологій, звичайне людське співчуття, на жаль, стає рідкістю, особливо серед молоді. Учасники акції намагаються заперечити це твердження своїм приходом на станцію переливання крові. Я считаю, что очень важно своим личным примером показать молодежи, что подобные акции, в них нужно участвовать. Не просто нужно, а важно, потому что каждый участник – это, возможно, одна спасенная жизнь. Останніми роками донорство знову стало популярним. Здають кров не тільки близькі родичі, якщо того вимагає ситуація. Є достатньо добровольців. Крім того, проводяться різноманітні акції, які теж популяризують такий шляхетний крок, як здача крові. Це дало можливість на Миколаївщині проблему з донорською кров'ю вирішити. В цілому область в даний момент і більшість років забезпечується препаратами і кров'ю. Помимо того, что работает станция, у нас еще имеется 21 отделение по заготовке крови. Это районная больница заготовит кровь. Поэтому с обеспечением компонентами и препаратами у нас крови больных всегда не было проблем. Донори здають кров на еритроцити і плазму. Перші вливаються у випадку важкої травми, а от плазма здебільшого йде на виготовлення препаратів. Ті, хто здав сьогодні кров на плазму, повернуться на станцію переливання крові за 180 днів для повторних аналізів. Тоді й стане відомо, чи можна використовувати зданий матеріал для рятування життя. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.